Вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до ранкового огляду карти бойових дій станом на ранок 28 березня. Будемо підбивати підсумки минулої доби. Підпишіться на нас, поставте свої вподобайки, пишіть коментарі та ставайте спонсорами. Одразу теж скажу, що сьогодні огляд не надто тривалим буде. Чому? Тому що і подій на фронті дещо менше, і це, напевно, що хороші новини. Тому що, забігаючи наперед, одразу скажу, ознаки того, що стабілізувати фронт, наприклад, у районі Авдіївки нашим бійцям вдалося, вже фіксуються. Але все для початку, і з початку. І розпочати я хочу із надзвичайно такого видатного ураження, яке вдалося нашим морським піхотинцям на лівобережжі Херсонщини. Що це за ураження? Дивимося на відео. Отже, вони виявили ворожий КСП, ворожий командний пункт на лівобережжі Херсонщини. Хто вони? Це 137-й окремий батальйон морської піхоти, 35-та бригада морської піхоти. Вони за допомогою аеророзвідки от довго спостерігали за цим, за цією хатиною, по суті, на лівобережжі Херсонщини із якимось високопоставленим командиром. Тобто це, вочевидь, КСП був доволі таки високого рівня залученості командирів і взагалі високорівня управління. Ну, сумнівно, звісно, що це бригада, тому що це доволі таки близько до фронту. Зараз я покажу, де це все відбувалося, буквально на початку лівобережжя, скажімо так, Херсонщини, щоправда, дещо північніше Каховки, Нової Каховки, і от саме туди було скориговано авіаційні бомби Джейдам. Ви подивіться, яка ідеальна точність. Ви подивіться, як воно саме цей будиночок, який був червоним кольором виділеним, було відпрацювання. І ви зараз побачите картинку, як поруч всі хати вціліли, і саме туди, куди потрібно було, прилетіло. Порівнювати це із російськими КАБами, ну це навіть неможливо. Це взагалі не до порівняння. Це просто ідеальна точність. Кращої не придумаєш. І це, ну, реально дуже крутий інструмент, джейдами, якими відпрацьовують наші авіатори на лівобережжі. Отже, де відбулося це влучання? Ось тут є такий населений пункт Любимівка, він зветься, навпроти, скажімо так, Береслава, по інший бік Дніпра. І саме в Любимівці був розташований цей ворожий КСП на лівобережжі Херсонщини. І ви знаєте, загалом-то лівобережжя живе тим, про що я вже неодноразово говорив. Вкрай ускладнене, ну, мається на увазі сполучення між правобережжям і лівобережжям, вкрай ускладнене для наших бійців, для бійців морської піхоти, але це, ну, це, напевно, одні з найкращих за підготовленістю хлопців, хоча там є чимало таких, що ще вчора, ну, окей, не вчора, рік тому були такими, як і я, тобто, ну, абсолютно цивільною людиною, але зараз ці хлопці тримають там, надзвичайно, видатних умовах лівобережжя Херсонщини, але в основному, зараз там відбувається війна дронів. Не дарма, я думаю, багато хто з вас бачив, як росіяни реагують на Мадяра і на його птахів, це, нагадую, окремий батальйон ударних безпілотників, саме у складі корпусу морської піхоти, птахи Мадяра, і вони там, ну, наводять жах просто на окупантів, що там окупанти лайливі слова на адресу Мадяра розкладали на дорозі, щоб показати його дронам, мовляв, як вони до нього ставляться. Ну, просто не можу я лаятися в ефірі і не буду цього робити. Тим паче на нашого видатного командира Мадяра Роберта Броуді. Так ось, саме там така серйозна дуже війна безпілотників відбувається на лівобережжі Херсонщини. Один із таких епізодів демонструю вам зараз. Це вже відпрацювання у славнозвісних Кринках, так само силами морпіхів, які там працюють. Це теж 137-й батальйон морської піхоти, 35-ї бригади морської піхоти. Вони, власне, тут виявляють, де, хто, як, куди. А ні, перепрошую, це зараз справді 137-й батальйон, а от там, де було ураження джейдамом, це коли не помиляюся. Та ні, це вони теж так само були. Окей, менше з тим. Суть в тому, що морпіхи і морпіхи працюють. Це зараз робота товстенькими дронами, дронами зі збільшеною бойовою частиною. По всіх тих хатах, де окупанти могли або планували розміститися, або куди вони просто утікали в режимі авральному. Ну і всюди ці жирненькі товстенькі дрони їх наздоганяють, і ви бачите, до яких руйнувань призводять. Зараз, до речі, дрони зі збільшеною бойовою частиною, вони роблять певним чином різницю. І я все більше стверджуюся у думці щодо того, так, оце ураження, яке щойно показував, це вже Кринки. Ось цей наш славнозвісний плацдарм на лівобережжі Херсонщини у Кринках. Ну, це раніше вже удари
по самих КРНК за допомогою дронів. Так ось, чим раз тим більше стверджується в думці, що, як ніхто мав рацію, уже екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Федорович Залужний, пишучи свої публікації в «Економісті», пригадуєте, восени минулого року, розповідаючи про те, що зараз війна переходить у фазу тієї, цьогоріч війна точно переходить в фазу тієї, що за дронами носа наразі не висунеш, через те, що... Ну, через те, що їх надзвичайно велике насичення зараз є на фронті, і як показують, давайте я ще раз так, щоб просто ось цю гарнесеньку картинку вам продемонструвати, як відбувається ураження у КРНКах нашими дронами ворожої піхоти. Вона просто не має куди утікати. Вона фактично, що, ну, як то кажуть, мечеться, утікає і все. Але, на жаль, ця ситуація зворотня. Не думайте, що от в окупантів цього всього немає. В них теж є, і вони теж ганяють наших бійців, і ганяють, на жаль, такі добряче. І от ці всі ураження, вони показують, що війна переходить, ну, не в статус окопної, окей, про окопність війни ще, слава Богу, говорити наразі не доводиться, але в статус такої, що ну, не сприяє роботі піхоти, а тим паче бронетехніки. Зараз будь-яка бронетехніка, яка кудись виходить, вона одразу фактично що вражається з допомогою FPV-дронів. Вона зараз не має сенсу в ній як такий. Тому справді війна потроху переміщається в війну технологій, і ці технології потрібно забезпечувати. До речі, от на днях в західних ЗМІ з'явилася публікація, в зокрема в виданні Associated Press, про те, що от Україна, мовляв, дуже сильно покладається на розробку власної зброї. Ні, я тут нікого не буду хвалити, тому що на зброї, звісно, що замало, її не вистачає, технології замало, їх не вистачає, але бодай щось та й відбувається. Зокрема, наприклад, там в Associated Press показали ось такі, це скріншот із відео, яке вони робили, відео з випробувань українського ланцета. Тобто це український аналог ланцета, який може в якійсь мірі забезпечити певним чином технологічну перевагу, зокрема, створивши такий купол. Ну, я думаю, кілометрів 30-40 від лінії бойового зіткнення. В нас є ось такі аналоги українських ланцетів, в нас є дрони DARTS, це дрони FPV, які мають таку баражуючий теж ефект і здатні вражати техніку на доволі великих відстанях, 20-30 до 40 кілометрів, і їх теж використовують на лівобережжі Херсонщини. Одним словом, зараз дуже, насправді, багато технологій тестуються саме на лівобережжі Херсонщини. Тут відбувається війна майбутнього. Тут відбувається доставка дронами, наприклад, дронами ті, що літають, ну, ще евакуацію поранених поки що не здійснювали, тому що це надто ризикований, скажімо так, маневр, але доставка чогось необхідного відбувається дронами, і не лише на лівобережжі, але й на інших напрямках. Починають працювати наземні системи роботизовані. Тобто, ну, не кажу зараз про лівобережжя Херсонщини, тому що, зрозуміло, через Дніпро наземний дрон не попливе, але починають такі розробки працювати, починають відбуватися. Я думаю, що і роботизовані човни, скоро які зможуть щось доставляти, так само будуть з'являтися в нас на фронті, якщо в цьому буде потреба. Тому що ми ж то наступати, думаю, що будемо в якійсь перспективі, а не лише засиджуватися між узбережжями Дніпра. Тому технології – це те, що має бути, і це те, про що писав Залужний, бо все потроху йде до такої ознак окопної війни і саме використанням значним дронів. Просто носа не можна буде висунути в майбутньому будь-якому піхотинцю. Благо, що окупанти в режимі атак використовують свою штурмову піхоту дуже часто бездумно, просто посилаючи її на забій. І от, в принципі, відео з такою ситуацією поділилися бійці 79-ї десантно-штурмової бригади, яка боронить у нас на Мар'їнському напрямку, Мар'їнсько-Вугледарському напрямку. Це є захисники 79-ка, це є захисники Новомихайлівки, видатні захисники. Яким чином вони втримали і досі стримують Новомихайлівку, це один Бог знає, і наші десантники. Ну, але це реально видатна просто робота, це просто легендарна робота 79-ї бригади, яка отримує Новомихайлівку. Але про що я кажу, чому тут, ну, не цікаве відео поділилися? Мінус 29 окупантів за 2 години бою в районі Новомихайлівки, це радше навіть не бій,
дій, а скиди із дронів відбувалися так ось за 2 години мінус 29 окупантів, які йшли в штурм. Це от якраз таки така м'ясна канва, яку використовують окупанти, все ще зберігаючи, я кажу, це благо, що вони зберігають такі режими атак, кидаючи свою м'ясну піхоту і її знищують за допомогою дронів. Звісно, що цього відео я показати не можу, не маю права згідно із рекомендаціями Ютубу, але опублікую його на своєму телеграм-каналі. В описі до цього відео ви знайдете посилання на нього. Ось так, як на екрані бачите, так можете прописати, наприклад, у стрічці пошуку. Ну або ще раз повторюся, ось тут нижче під відео, там бачите більше, розгортаєте інформацію і є посилання. Телеграм-канал Василя Пихня. Переходите туди за прямим лінком, долучайтеся, дивіться відео від нашої легендарної 79-ї Таврійської, між іншим, бригади. Тому що саме тут, на Таврійському напрямку, вона і працює. Але повернімося звідси до Запоріжжя, тому що так само ознаки, як і на Лівобережжі Херсонщини, так і тут на Запоріжжі. Наприклад, ми бачимо ознаки того, що працюють саме ударними дронами, дуже активно наші війська. Знову ж таки, на жаль, і по нас прилітає, але це конкретний епізод, який ми можемо потішитися від 82-ї окремої аеромобільної бригади, яка показує, як вони вистежили окупантів в якійсь хатині. Це, до речі, теж щось схоже на КСП, на місце скупчення особового складу. От окупант покурив, кудись побіг, забув зачинити за собою двері. Ну а наш дрон, який в цей час один спостерігав, а інший FPV літав поруч. Ага, можливо, окупант втік, тому що почув наш дрон, що він там почав дзищати. Але дрон, змінивши позицію, почувши, що двері відкриті, вирішив, ну якщо так запрошую через парадний вхід, то я туди і зайду. Знову ж таки, товстенький дрон, який завалить підсумку цю хатину із особовим складом противника. Що, до речі, спостерігаємо дуже чітко роботу ворожого РЕБу. Тобто це знову ж таки показує, що там щось на кшталт КСП противника було. Це Вербівський напрямок, це Запоріжжя. Ну, але наш дрон і оператор його все ж таки вицілив і влучно спрямувався туди на самознищення, а відтак і знищення окупантів. Це все на Вербівському напрямку тут відбувається, де ситуація така, ну, скажімо так, не з приємних. Тому що от ви бачите, ми можемо прогортнути назад до днів десь тижні півтора-два тому, якою була тут ситуація, і зрозуміти, як вона змінилася за весь цей час. От фактично, що за місяць ми можемо побачити в режимі такої анімації, як окупанти саме в районі Вербового просувалися. Тобто роботи не стоїть, а от на Вербовому вони просувалися, і, на жаль, тут потрібні певні вчиняти пожежні, скажімо так, дії. От де пожежні дії вже спрацювали і фіналізувалися, так це під Авдіївкою. Тут, ну, направду, як я з самого початку сказав, фактично можна говорити про певний уже такий стабілізацію фронту на цьому напрямку, але стабілізацію в тому числі і завдяки тому, що росіяни майже змогли її вирівняти. У Бердичах минулої доби, позаминулої навіть ще доби, було просування в районі цього села на позиції 47-ї мехбригади. Хоча були і дані водночас щодо того, що в режимі контратак наші бійці відбивали певні позиції, як і змогли відкинути окупантів у районі Семенівки, дещо далі від річки, тут на цьому напрямку, для того, щоб от окупанти навіть не вздумали проводити якусь операцію з десантування, з форсування цієї річки або потічків в якихось інших ділянках цих озер на цьому напрямку, щоб так лінія і зафіксувалася приблизно, якою вона зараз і є. Ну, певні, знову ж таки, повторюся, ознаки того, що ситуацію стабілізовано на Авдіївці, вони спостерігаються, начебто стабільно, але, звісно, що могло би бути набагато гірше, якби неймовірними просто зусиллями наші бійці на цьому напрямку не втримали б цю ділянку фронту. Бахмут. Що у нас під Бахмутом? Розпочнімо із гарячого просування в бік, ну, на намірі просування в бік часів Яро. Отже, Іванівське. Тут окупанти добряче вигребли за останні кілька днів. І вчора спілкувався з одним із командирів з цього напрямку. Це командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї штурмової бригади Юрій Федоренко. Він відповідально стверджує, Іванівське, в якому окупанти вивішують своє лахміття, показуючи, вивішуючи прапори, буцімто вони взяли Іванівське, це вже вони роблять, ну, на моїй пам'яті, вчора це був другий раз, коли вони за останні 2 тижні вивішували прапор. Так ось, Іванівське ворогом не окуповане.
Це слова Федоренка. Він говорить, що приблизно 30% там за противником, ну так, щоб він там закріпився. Решта, вочевидь, навіть і з мапи Deep State ми можемо бачити, спостерігати, що ну така чимала сіра зона тут на цьому напрямку є. Але не більше як 30% оцінює контроль за цим населеним пунктом Юрій Федоренко. Один із провідних командирів на цьому напрямку. Бригада, якого стримує в тому числі і Кліщівку, де просування, знову ж таки, за його словами, немає. Ну, а от південніше в районі Курдюмівки теж є відео, які, знову ж таки, все більше мене переконують у думці, що війна зводиться до того, хто зробить технологічний прорив. Тому що бригада «Помста» Держприкордонслужби, все той самий сценарій, як і на Запоріжжі, як і в Херсоні, полює зараз за окупантами, тими, що не йдуть у м'ясні штурми, а ті, що, ну, може, високопоставленіші або мудріші, і з'являються дещо глибше в тилу, намагаючись заховатися от у таких розвалених будівель, це Курдюмівка. Але тут бійці бригади «Помста», я вже сказав, це ДПСУ, Держприкордонслужби, вони так само величенькими дронами, дронами-пузанями полюють за окупантами. В підсумку такої роботи в результаті її 2 окупанта 200, 5 окупантів 300. Це, до речі, конкретно називається підрозділ «Фенікс» бригади гвардії наступу «Помста». Ну ось такий сценарій, чому фактично сьогодні цілий калейдоскоп подібних відео. І подібні дії, насправді, що відбуваються багато де по фронту, намагаються вполювати одне одного сторони. Саме тому до тих думок, висновиків, які я вже озвучив, я, друзі, і прийшов. Ще кілька слів про Лиману-Куп'янську вісь. Отже, по Куп'янську, до речі, Генштаб вчора повідомив про те, що вечірньому своєму зведенні, що взагалі атак на Куп'янському напрямку не було, але були при цьому авіаційні обстріли. Ну, а от найбільше пересторог на нинішній час викликає Сіверський напрямок. По-перше, в Білогорівці. Тут проводиться масована не артпідготовка, а мінометна FPV-шна підготовка по позиціях наших військ. Штурми тут в Білогорівці напряму просто в лоб відбувалися впродовж минулого всього місяця. На схід від Білогорівки у районі Промки, так званої, окупанти намагалися пробитися, протиснутися. Будьмо відверті, деякі позиції взяли, деякі вони потім згодом втратили, але плюс-мінус випробували нашу оборону. Стирають далі з лиця землі всі рубежі, які там тільки можливо за допомогою максимального вогню. Ну і ось зараз цей вогонь найбільше концентрується на Білогорівку у вигляді FPV-дронів значної їхньої кількості, скидів із дронів, і третій елемент – це міномети, тому що деякі бійці зазначають, що в силу там вигинів ландшафту і непростоти такої собі ландшафту Білогорівці, міномети і їхня така балістична траєкторія, вона ідеально підходить для того, щоб там здійснювати постріли. І дуже активно якраз таки міномети працюють, між іншим, з обох напрямків на Білогорівському напрямку. Тож тут іде така вогнева зараз підготовка по Білогорівці, а загалом то на Сіверському напрямку, от починаючи від Серебрянського лісництва і завершуючи районом Соледару, фіксується значне збільшення військ противника за останній час, накопичення не лише військ особового складу, але й техніки, постійно ведеться аеророзвідка, розвідка боєм, ну і намагаються окупанти щось прощупати. Найбільше це щось відбувається у Білогорівці, як я вже сказав. Але, скоріше за все, будуть намагатися захопити, зрізати цей сіверський виступ, вирівняти лінію фронту, як це вони зробили під Авдіївкою, ну і будуть намагатися зробити це якомога швидше, щоб втиснутися у вікно, назвімо так, можливостей, допоки у Сполучених Штатах Америки зволікають із виділенням нам допомоги вкрай необхідної для того, щоб вести боротьбу проти російських окупантів. От вони, як в режимі скаженої собаки, яку треба пристрелити, але вона біжить і всіх кусає по дорозі, от скільки вона зможе відтяпати, стільки буде намагатися тяпати. Тому, на жаль, от мої спостереження, мої оцінки такі, що сіверський напрямок у нас на рівні з часів яром можуть бути наступними. Куп'янськ-Вузловий відходить, вочевидь, на нинішній час поки що в силу сплутування карт окупантів діями російських добровольців на другий план, а от
Білогорівка, Сіверськ і Часів Яр виходять на перший план. Тобто вони не, особливо Часів Яр, вони не виходять, а він вже став першоплановою ціллю для окупантів після Авдіївки. Ось такі, от, друзі, справи. Поставте, будь ласка, на сам кінець перегляду свої вподобайки до цього відео, пишіть коментарі, ставайте спонсорами, ну і, звісно ж, підписуйтеся на нас. Мене звати Василь Пахньо. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.